Страшний сон української валюти. Щорік тому долар за 9 гривень сіяв паніку серед населення. Нині ж економісти навіть не беруться прогнозувати, до якої позначки доходиться гривня. Кажуть, таке падіння складно пояснити якимось конкретним фактором. Адже відповідальними є водночас уряд, Нацбанк та й самі люди, котрі створюють валютний ажіотаж. Між тим відзначають, не варто покладати всю провину на війну. У нас економіка, наприклад, в країні за ці дні в два рази там практично не впала. Так, ми маємо військовий конфлікт, так, це забирає певні ресурси, але це не є основна далеко причина тому курсу валют, який є на сьогоднішній день. Ціни зростають, заробітні плати тануть на очах. Відтак оптимізму щодо майбутнього гривні в Івано-Франківці майже не залишилось. Катастрофічний, тому що зарплати наших вчителів, лікарів і держслужбовців не відповідають сьогоднішньому рівню, не просто повністю збідніла верства населення. Курс буде тільки рости. В зв'язку з ситуацією політичною курс буде тільки рости. Без оптимізму просто пропадемо. А на рахунок валют, на рахунок оптимізму валют, не знаю, важко сказати. Страшний курс, дуже навіть. Політика нашого Національного банку трошки, мабуть, не тим курсом іде. Це просто моя думка. Між тим, така ситуація, кажуть економісти, дає колосальний шанс для розвитку, адже імпортні товари нині дуже дорогі. Тож це дає можливість налагодити в Україні виробництво якісних аналогів. Звичайно, це важко, так, але це прекрасний шанс зайняти конкурентне середовище на ринку. І за рахунок цього, що ми маємо цей потуг розвинути, так, економіку в цьому плані, це стосується в першу чергу малого і середнього бізнесу, так, тому що в ньому зайняття, ну, все ж таки, більшість населення нашої країни. І це соціально важливо, стратегічно важливо, економічно важливо, так, тому що це є зарплата кожного громадянина. Утім, відзначають фахівці, якщо в Україні врешті відбудуться давно обіцяні реальні реформи, то курс, ймовірно, стабілізується на певній позначці. Однак вельми сумнівно, що він повернеться до рівня 8 гривень за долар.